Сьогодні, 21 січня 2021 року, відбулося перше засідання виконавчого комітету. На порядку денному виконавчого комітету було 20 питань. З них по 17 рішення прийняті, 3 не підтримані членами виконкому. З важливих рішень сьогодні прийнято про комісію з питань техногенно-екологічної безпеки, про комісію з питань захисту прав дитини, про конкурсний комітет з визначення автомобільних перевізників, а також затверджено склад містобудівної ради. Не підтримані проекти рішень, які стосувалися розміщення зовнішньої реклами. Одноголосно прийняті рішення про встановлення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. А також питання, які доповідав начальник управління освіти про затвердження фактичної мережі закладів освіти і про закріплення території обслуговування. Засідання виконавчого комітету пройшло конструктивно, злагоджено і результативно. Сподіваємося на таку співпрацю надалі.